На що хотів звернути увагу? Дійсно, дуже багато проблем, і це, я думаю, нормально, і тут нічого такого немає, але той формат, який запропонований, і участь в тому числі народного депутата, я думаю, що всі тут присутні, на 100%, я думаю, так точно, ті, хто долучені до діяльності громад, підписані на сторінку Фейсбуку, я, наприклад, всі, перш за все, читаю, яка там позиція Івана Безгіна з того чи іншого приводу, тому що, ну, я думаю, що найбільш активний народний депутат в цьому сенсі. І я радий вітати представника проєкту, пані Наталію, яка також долучена, тому що, ну, я думаю, що вже, я вже давно казав про те, що і політичне, і економічне життя, воно в громадах насправді. І тому, якщо, ну, це надзвичайно актуальні питання, ми не можемо їх обходити. І не дивлячись на те, що фактично Кабмін анонсував цей законопроект, да, і там дуже багато питань, можливо, трошки складно сприймати їх там і так далі, і так далі. Але фактично мова йде про що? Мова йде про те, щоб зменшити територіальну диференціацію, посилити спроможність, посилити ефективність діяльності громад. І тому цей законопроект, ну, надзвичайно актуальний.